Абсолютно не поспішаючи, на останні в цьому році зібрання міських депутатів у сесійну залу заходить міський голова Львова Андрій Садовий із незначним запізненням. Майже година. Вже з депутатами слухає настанови капелана. В народі кажуть, що дякую в кишені не покладаєш. Це правда. Якщо воно походить з великого, щирого серця, то ніяка кишеня в світі його не містить. Мабуть, слова отця про кишеню сприйняли занадто буквально, бо поспіхом взялися за розподіл коштів, а це 1 мільярд 873 мільйони гривень з бюджету розвитку. Найбільше коштів з бюджету розвитку отримає департамент житлового господарства та інфраструктури – 333 мільйони 200 тисяч гривень. На освіту передбачили 105 мільйонів 50 тисяч гривень. На охорону здоров'я перепало 69 мільйонів. Для управління молоді та спорту заклали майже 50 мільйонів. Управлінню культури дісталося 22 мільйони 900 тисяч гривень. Транспортне управління може розраховувати на понад 33 мільйони 800 тисяч. Трохи більше перепало на містобудування. На охорону історичного середовища віддали 30 мільйонів гривень. Управлінню архітектури та урбаністики – 12 мільйонів. Решту скарбниці поділили між собою інші управління. Окрім того, районним адміністраціям передбачили по 30 мільйонів гривень. Та от депутати мають цілу низку зауважень. Кажуть, чиновники порушили статут міста, бюджетну резолюцію, закон про доступ до публічної інформації. Ми декларуємо себе публічним, прозорим, відкритим містом, який є в рейтингу Transparency, багатьох інших. Ми мали би все-таки витримати законодавство України, всі процедурні питання, врахувати позицію громади і тоді вже голосувати за цей документ. Коли саме бюджет розвитку був опублікований офіційно? Офіційно він був з'явився на сайті за приблизно в 7 годині вечора. Яким чином депутати, керівники фракцій могли ознайомитися, опрацювати даний бюджет розвитку? Одна з фракцій взагалі відмовилася голосувати за бюджет. З бюджету на 2019 рік, коли в нас був всього лише один робочий день на ознайомлення, обговорення в комісіях і обговорення з громадськістю, настільки нахабного прийняття процедурного ще не було за жоден рік. А от мер жодних порушень не бачить, каже, найкращий бюджет в країні. У цьому бюджеті включено то, до чого місто не зможе функціонувати. На превеликий жаль, держава не виконує свої зобов'язання. І дуже багато коштів, які мали би бути потрачені на інфраструктуру, вони витрачаються на дофінансування. Після тривалих дискусій депутати таки проголосували 50 за. За 50 рішення прийнято. Дякую. Та цей бюджет, який чиновники назвали найбільш соціальним, з впевненістю можна охрестити кредитним. Значна частина видатків зі скарбниці розвитку міста піде на погашення боргів. Це більше з 400 мільйонів кожен раз, коли дуже гарно припідноситься, що ми от взяли кредит, от ми щось на це робимо. Треба завжди пам'ятати, що цей кредит потрібно буде віддавати, тобто нам ніхто цих коштів не дарує. Віддавати ці кредити – це є там не збудовані садочки, це є не відремонтовані спортивні майданчики, це є не відремонтовані під'їзди, не відремонтовані хідники, це є стан доріг. Наступного разу обранці міста зберуться вже у новому році. Марія Шиманська, Віталій Руденко, «Правда наживо», телеканал НТА.